Вночі ворог кілька разів завдав удару по Харкову. За уточненими даними, удари прийшлися по лісосмузі Шевченківського району. Тип ракет, якими били по Харкову, встановлюється. На місці прильотів пожежа. Постраждали житлові будинки, що знаходяться неподалік від епіцентрів вибухів, вибиті шибки. Обстеження місць ракетних ударів триває. Один з прильотів між школою та дитсадком в індустріальному районі. Інформації про постраждалих немає. Другий приліт КАБУ прийшовся біля депо в Салтівському районі міста. Як і в першому випадку, вибиті вікна в будинках. Постраждалих немає. Обстеження місця удару триває. Третій КАБ впав у передмісті. Обстрілів зазнали також населені пункти області. 19 вересня о 6:27 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждали три жінки та троє чоловіків віком від 50 до 85 років. Стан у всіх середній. 19 вересня о 5:41 в селі Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу по відкритій території горить трава. 19 вересня 5 ранку місто Харків, Салтівський район, обстріл КАБом. Влучання на територію об'єкта цивільної інфраструктури. Пошкоджені вікна та ворота. 19 вересня, 4:55, місто Харків, індустріальний район. Відбувся ворожий обстріл КАБом, внаслідок чого пошкоджено будівлю школи, дитячого садку та одного багатоквартирного будинку. 23:50, місто Харків, Шевченківський район. Відбувся ворожий обстріл С-300, внаслідок чого вибуховою хвилею пошкоджені вікна в 9 багатоповерхових житлових будинках, вітрина магазину, в лісі поруч сталася пожежа. Постраждали один приватний будинок, дві господарчі споруди та лісова підстилка на площі 1500 квадратних метрів. О 18:30 у селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждав 50-річний чоловік. Загинула 55-річна жінка. О 17:01 у селі Васильівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіла трава на площі 5 гектарів та трактор. О 15:59 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі 500 квадратних метрів, дровник та будівля. О 15:24 поблизу села Великі Прохоти Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава та будинки. О 13:45 у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок та господарча споруда на площі 80 квадратних метрів та трава на площі 300 квадратних метрів. О 13:35 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок, три господарчі споруди та легковий автомобіль. О 13:05 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіла трава на площі 500 квадратних метрів. Об 11:00 поблизу села Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі пів гектара. О 9:19 поблизу міста Куп'янськ на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі 200 квадратних метрів. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 113 оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано 13 пожеж від ворожих обстрілів у Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області та місті Харків. Горіли об'єкти цивільної інфраструктури, приватні домоволодіння, природні екосистеми. Загалом зафіксовано 68 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 598 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бої зіткнення. На Харківському напрямку ворог намагався двічі штурмувати в районах населених пунктів Вовчанськ і Тихе. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 15 атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Кругляківки, Стельмахівки та Піщаного. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі радіотехнічними військами повітряних сил ЗСУ виявлено та здійснено супровід 46 засобів повітряного нападу противника. Окупанти вдарили трьома зенітними керованими ракетами С-300, С-400, однією керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69, а також
42 ударними БПЛА типу «Шахет». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито усі 42 ударних БПЛА. Також на східному напрямку збито керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. У Харкові зафіксовані удари у трьох районах. Є пошкодження житлових будинків. Також, як повідомив мер, одне з влучань було між дитячим садочком та школою. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок атаки на Суми поранений енергетик, який працював над ліквідацією обстрілів по об'єктах енергосистеми. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Близько 6 000 повісток вже розіслано Укрпоштою щодо виклику військовозобов'язаних до ТЦК. Повістки підписані і на них є спеціальний QR-код. Вони були роздруковані Укрпоштою, тепер надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних, рекомендованими поштовими відправленнями. Як повідомив один із народних депутатів, якщо пошта відзначить, що людина не проживає за адресою, це може мати серйозні наслідки для громадянина, навіть якщо він не отримав повістку. Зранку повідомлялось про масштабні збої у роботі мобільного оператора «Київстар». Багато українців з різних міст країни інформують про слабкий зв'язок мобільної мережі оператора. Інші послуги також недоступні. Сполучені Штати Америки офіційно заперечили будь-яку свою причетність до вибухів, що сталися в Лівані. Речник Білого дому Джон Кірбі наголосив на цьому під час брифінгу, запевнивши, що США не мають нічого спільного з цими інцидентами. Водночас влада Ізраїлю вирішила розпочати масштабну військову операцію проти Хезболи на півдні Лівану. Ймовірно, мова йде про початок операції зі звільнення територій поблизу річки Літані. Дійсно, Харків перебуває під постійними обстрілами, і не виключення була вчорашній день, і сьогоднішній ранок теж розпочався з обстрілів. Було три КАБа, які долітили до міста Харкова. І дійсно, один КАБ, він був направлений і розірвався біля школи, біля дитячого садочку. Там жодного військового об'єкта зовсім немає. Там у нас організована школа, підземна школа для школярів. І хочу сказати, що дійсно це справжній тероризм, який здійснює Російська Федерація проти харків'ян, проти нашої незалежної України. Напружена ситуація, але електропостачання є, так, є певні графіки відключення, так, є певні труднощі, але насправді все працює, і сьогодні містяни можуть використовувати електропостачання, що і така стабільна ситуація, будемо казати так. Сьогодні немає Харкова власної генерації, бо все було розтрощено російськими агресорами, тому ми заживлені від інших міст і регіонів, і до нас доходить ця електроенергія, тому є певні графіки відключення електропостачання. Ми повинні, відбудовувати, відновлювати все це, що коїть російський агресор, і дуже багато руйнацій, яке є в місті Харкові, але незважаючи на все це, ми робимо, і все, що залежить від нас, і все, що ми можемо, ми відбудовуємо, не припиняємо робот і відновлюємо. Так, дійсно, є брак коштів, ми чудово це розуміємо, що ті збитки, які наніс зараз нам російський агресор, нараховується більш ніж 10 мільярдів доларів США, величезна сума, величезні кошти, жодний бюджет жодного міста не може самостійно витримати таке навантаження. Але все, що стосується міської влади, міського бюджету, державного бюджету, до речі, я дуже вдячний сьогодні і Офісу Президента, і Кабінету Міністрів, які виділяють певні кошти на відбудову, ми працюємо, ми відбудовуємо. Але кожний прильот – це сотні
тисячі вибитих вікон. Кожен прильот – це десятки зруйнованих дахів. І дуже важливо, щоб все це відновлювалось, відбудовувалось і вставлялись вікна, бо ми сьогодні знаходимося з вами напередодні початку опалювального сезону. Для нас дуже важливо, щоб контори були всі закриті, щоб все було герметично, тому ми все це робимо. Що стосується страхових компаній, то, на жаль, це не наші функції. Ми не можемо сказати страховій компанії: страхуйте на випадок війни. Але ми працюємо з нашими фондами, міжнародними фондами, і вони нас підтримують. І що стосується приватних будинків, у нас є певні домовленості, коли ставлять блоки, так звані блоки для людей, і люди, у яких зруйновані приватні будинки, вони мають таку можливість. Так, дійсно, ограничене число таких домівок, але все ж таки це працює. Крім цього, працює, є відновлення, і люди можуть отримувати кошти, і отримують кошти на те, що було зруйновано. Ми працюємо для того, щоб всі будинки були заживлені і електропостачанням, і водопостачанням, і теплопостачанням. Бо для нас це пріоритет, і ми працюємо практично цілодобово для того, щоб все це було зроблено. Так, не все, на жаль, залежить від міської влади, але ми маємо певний план для того, щоб люди і у зиму, і весь опалювальний сезон були з теплом, водопостачанням. Свою роботу розпочала молодіжна рада п'ятого скликання. На першій установчій сесії обрали нового голову, його заступника та секретаря. Новообраний голова молодіжної ради окреслив ключові завдання, серед яких продовження співпраці з департаментами Харківської міської ради задля відновлення та відбудови міста та залучення до роботи прогресивної молоді. Ми плануємо організувати круглий стіл з студентськими самоврядуваннями, ініціювати створення робочої групи, мета якої буде залучення усіх студентських самоврядувань, усіх вузів, щоб ми разом змогли об'єднати свої зусилля та реалізовувати молодіжну політику в місті. Це створення можливостей та умов для молоді Харкова, для того, щоб вона залишалася в місті, у неї були всі умови для самореалізації та розвитку. А також для того, щоб молодь, яка вже виїхала з Харкова, поверталася і знала, що у Харкові є всі можливості та умови, яких немає навіть в інших містах України. І попри все, Харків стане молодіжною столицею України. До складу молодіжної ради п'ятого скликання увійшли 50 юних харків'ян від 16 до 33 років. Відбір кандидатів у депутати тривав з липня. Загалом було отримано 95 заявок від представників інститутів громадського суспільства, учнівського та студентського самоврядування. Конкурсна комісія оцінювала кандидатів за критеріями мотивації, досягнень, досвіду та наявності проєктів або ініціатив. Експерти кажуть, обрали найкращих. Таким чином, кожен член команди має високі амбіції, купу цікавих ідей та планів щодо розвитку молодіжного руху в місті. Євгенія, наприклад, є депутатом молодіжної ради вже протягом двох каденцій. Говорить, намагається зробити все залежне від неї, щоб Харків завжди залишався центром студентської молоді. Робота у нас завжди є, бо Харків – це місто студентів, воно було, буде і надалі. По-перше, молодіжна рада працює і створює проекти, які дуже потрібні для молоді. Щоб молодь просто мала можливість побачити студентське життя в Харкові, хоча у нас є певні важкі ситуації, як з повномасштабною війною. Ми будемо проводити проекти, які будуть націлені більш офлайн і будуть надавати можливість студентам і школярам відчути насправді живе життя в Харкові. А от Роман ще школяр. Наразі він президент свого ліцею та лідер однодумців Холодногірського району. Каже, став ще й депутатом молодіжної ради, бо мріє втілити низку своїх ідей на міському рівні. Тобто я, скажімо так, вже освоїв районний рівень, мені цікаво йти далі. І тому я зараз
є депутатом молодіжної ради для того, щоб розвивати себе та пропонувати проєкти, які можуть також бути цікаві нашій молодшій молоді, тобто школярам. Тому що так, я розумію, що школярам це буде складно бути у молодіжній раді, але надати їм потенціал для того, щоб вони працювали далі і ставали депутатами у майбутньому, я вважаю, що це моя найпріоритетніша ідея та праця, яку я повинен зробити для себе та для нашої команди молодіжної ради. З початком роботи юних депутатів привітав харківський міський голова. Він зазначив, що йому, як очільнику міста, приємно бачити, що команда молодіжної ради налаштована на активну і плідну роботу та генерує багато нових молодіжних проєктів для Харкова. Це здорово, що ви зібрали, що ви у Харкові, що ви прагнете бути справжніми людьми. І дійсно той досвід, який буде у вас, а у вас буде все проходити так, як проходить з міської ради, це дасть вам можливість і таку потужну можливість у майбутньому бути і депутатами, і насправді елітою міста Харкова. Попереду молодіжної ради п'ятого скликання багато роботи. Наступна зустріч депутатів, говорить голова ради, відбудеться для розробки стратегії молодіжної ради на 2025 рік. Також будуть визначені пріоритетні напрямки та проекти для роботи нового складу ради. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини. Доброго дня, шановні. Уряд передав проєкт державного бюджету на 2025 рік на розгляд комітетів Верховної Ради України. Тепер протягом місяця народні обранці вивчатимуть документ та за необхідності вноситимуть правки. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, на наступний рік доходи бюджету очікуються на рівні 2 трильйонів гривень, а видатки плануються на рівні 3,6 трильйона гривень. Пріоритет цього бюджету дуже чіткий – це оборона та безпека нашої країни. Всі внутрішні ресурси знову будемо направляти на ці цілі. Видатки на оборону зростуть щонайменше до 2 трильйонів 22 мільярдів гривень. Буде більше грошей на українську зброю, техніку, дрони. Другий пріоритет – це фінансування захищених статей бюджету. Понад 400 мільярдів гривень виділяємо на соціальний захист. Пенсії будуть проіндексовані, а субсидії будуть виплачуватися всім, хто цього потребує. 211 мільярдів гривень буде направлено на охорону здоров'я та майже 170 мільярдів гривень на освіту. Третій пріоритет – підтримка регіонів та бізнесу. Продовжимо допомагати місцевим бюджетам за рахунок дотацій та субвенцій. Передбачені кошти для програми пільгового кредитування та гранти для підприємців. Також буде продовжена програма гуманітарного розмінування та програма «ЄОселя». Також Денис Шмигаль зазначив, що пріоритетом на наступний рік буде відновлення, енергетичні проєкти та реалізація нової ветеранської політики. А ще у проєкт бюджету закладені прогнозовані інфляція та, відповідно, курс долара від Кабміну. Згідно прогнозу КМУ, у 2024-2025 роках інфляція очікується у розмірі 18,3%. Грудень 2025-го – грудень 2023-го. Національна валюта послабиться на 18,7%. З 36 гривень 60 копійок за долар у середньому у 2023 році до 45 гривень за долар у середньому у 2025 році. Це означає суттєві втрати у реальності. Реальних доходах соціально вразливих категорій громадян. Також уряд прийняв рішення заморозити прожитковий мінімум і мінімальну зарплату на рівні 2024 року. Експерти зазначають, через те, що видатки бюджету перевищують доходи, народні депутати шукають способи поповнити головну скарбницю держави. Так, Верховною Радою ухвалено у першому читанні законопроект про підвищення податків для бізнесу та українців. Нові зміни, наголошують нардепи, принесуть держбюджету 58 мільярдів гривень у 2024 році і 137 мільярдів гривень наступного 2025-го. Законопроєкт передбачає підвищення військового збору з 1,5% до 5%, збільшення податків на першу та другу групу ФОП, авансові внески на АЗС, 1% для всіх форм ФОП третьої групи, 25% прибутку на фінустанови, помісячна звітність ПДФО для економічного бронювання, 50% податок на прибуток банків у 2024 році.
Документ у другому читанні планують розглянути у жовтні. Після цього закон може бути ухвалений. Марія Соловйова, Дмитро Гнулієн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. У Харкові з професійним святом привітали героїв сьогодення – рятувальників. Ви кожного дня самовіддана, героїчна виконуєте свій функціонал по ліквідації різних надзвичайних ситуацій, безпечних подій, по рятуванню людей. І дійсно кожному з вас я глибоко вдячний за ту довіру, яка на сьогодні є до нашої служби у мешканців міста Харкова. На жаль, героїзм має свою ціну. У нас є загиблі. З початку війни 8 наших співробітників загинуло при виконанні службових обов'язків. 53 співробітника поранено. І зведено з огляду, які розмінували Харківщину, загинуло 8 піротехніків, поранених 41 піротехнік. І незважаючи на ці втрати, незважаючи на ризики, на небезпеку, кожного дня рятувальники виконують свій функціонал, допомагають людям. Поіменно присутні згадали кожного харківського рятувальника, який віддав своє життя, рятуючи інших, та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Звертаючись до працівників ДСНС, міський голова зазначив, що кожного дня харків'яни бачать роботу рятувальників. Їх сміливість, жертовність, відданість, з якою вони рятують життя людей з постійним ризиком для себе, без продиху, часто на межі можливого. І кожного дня це героїзм. Це не просто робота, це не просто порятунок людей, це справжній героїзм. Те, що ви робите, ваші справи – це неймовірно. Знаєте, хочу побажати кожному з вас, щоб перш за все всі поверталися живими і здоровими додому. І кожного разу ви виїжджаєте і ризикуєте своє життя для того, щоб інше жило. Дуже вдячна вам за все це. І хочу, звісно, побажати якнайшвидшої перемоги всім нам, щоб настав довгоочікуваний мир і у Харкові, і у всій Україні. І дуже хочу, щоб наступного разу ми вже святкували ваше свято зовсім по-іншому, так як ми вміємо це в нашому славетному місті, місті Героя Харкову. Дякую вам, слава робітникам ДСНС, слава Україні! Героїзм та самовідданість співробітників харківського гарнізону ДСНС було відзначено почесними нагородами. Самі ж герої без зброї про свою професію і щоденний подвиг говорять стримано і скромно. Просто констатують, що рятувати людей – це їх покликання. Працюю з 2001 року і взагалі, незважаючи на війну, в нашій службі я бачу тільки покращення. Ну, навіть не дивлячись на те, що зараз більше викликів, більше праці, ну, насамперед ми, ну, за людей переживаємо, людей рятуємо, і в цьому полягає наша праця. Багато праці робимо, зараз страшно виїжджати на пожежі після прилітів, тому що можуть бути повторні, ну, це наша праця, і ми будемо стремитися і виконувати як можна найкраще. На наш край шлях. Яна
Оксана Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. По вулиці Катаєва Новобаварського району працівниками КП «Харківводоканал» ведеться масштабна робота. Водопровідна магістраль, яка пролягає тут, постачає воду до будинків 5 вулиць приватного сектору, 7 чотирьохповерхівок і 2 котелень. Труби водоводу були вже дуже старими, покритими іржею, через що страждала якість води. Відбулося багато проривів, аварійних ситуацій. Це призводило до того, що мешканцям приходилося часто скаржитися на відсутність води. Тому, щоб вирішити всі ці проблеми та запобігти їм у майбутньому, комунальники «Харківводоканалу» проводять перекладку ділянки технічно зношеного водоводу. На цій адресі проводяться роботи з перекладки водопровідної мережі діаметром 150 мм, довжиною 72 метри. Ця ділянка стальна і вона вже вийшла з ладу. Тому ми міняємо її методом санації на нову сучасну поліетиленову трубу. Залишилось відремонтувати деякі колодці водопровідні та засипати і благоустроїти. Перекладка мережі проводиться з використанням сучасних технологій, тобто нову пластмасову трубу протягують всередині старої труби. Цей метод передбачає мінімальне розкриття трубопроводу. Невеликі траншеї використовують лише для доступу до ключових ділянок. Це швидкий та економічний варіант. Щоб ще більше зменшити незручності для мешканців, комунальники працювали понаднормово. На цій адресі ми працювали з відключенням водопровідної мережі. Тому роботи проводились безперервно з 9 ранку вчора і до 6 ранку сьогодні. Для того, щоб як можна менше мешканці знаходились без водопостачання. З міркувань безпеки та зручності користування мережами водопроводу на цій ділянці наявні 3 оглядових колодязі. В оглядових колодцях знаходяться пожежні гідранти та запорна арматура для того, щоб не виконувати розкопки, а при необхідності відключити будинок або магістраль водопровідну, або пожежна служба приїжджає, відкриває оглядовий колодець і підключається до пожежного гідранту і виконує тушіння пожежі. В КП «Харківводоканал» зазначили, що роботи на цій ділянці завершаться найближчим часом. З початку року службою водопровідних мереж Новобаварського району було перекладено 1233 метри водопровідних мереж. Замінено 89 пожежних гідрантів, 20 засувок і відремонтовано 181 водопровідну колонку. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Харків новини. Новобаварський район, проспект Любові Малої, звичайний багатоквартирний будинок. Саме сюди навесні 2024 року поцілив ворожий шахет та залишив мешканців без даху над головою. Унаслідок прямого влучання безпілотника було пошкоджено третій під'їзд, повністю зруйновано дах, постраждали плити перекриття та внутрішні перегородки. Споруда залишилася без вікон. Однак уже влітку тут почали здійснюватися будівельно-відновлювальні роботи, які тривають і до сьогодні. На сьогоднішній момент будівельниками було відновлено вже всі перегородки та всі перекриття в будинку. На сьогоднішній момент відбувається у нас вимощення, скажімо так, конструктиву майбутнього даху. Також будівельники відновили над третім під'їздом вентиляційну систему, так звані вентиляційні канали в будинку. Роботи на сьогоднішній день тривають. Будемо намагатися виконати всі роботи до кінця цього року. Наразі основні сили будівельників спрямовані на виконання покрівельних робіт, адже дах необхідно відновити якомога скоріше, щоб осінні дощі не змогли зіпсувати конструктив будинку. На даний момент на об'єкті знаходиться близько 25 спеціалістів, які працюють швидкими темпами. Однак у процесі відбудови не обходиться і без складнощів. Складнощі у нас тільки в одному, що після руйнації неможливо встановити
так звані скриті руйнації, які зазнав будинок після прильоту. Тому ми спочатку намагаємося виконати основні стабілізаційні роботи для того, щоб відновити конструктив будинку, а вже потім під час вже будівельних робіт з'ясовуємо, які саме об'єми робіт не були включені, тому що під час будівельних робіт у нас виконуються демонтажні роботи, вже потім починаються монтажні роботи. І коли під час демонтажних робіт вже ми стикаємося з тим, що знаходимо нові об'єми, які не були видимі під час проведення інструментального обстеження або складання проєктної документації. Окрім цього, складнощі викликає і питання надходження коштів на відбудову. Пошкодженої інфраструктури у місті багато, а джерело фінансування ремонтно-відновлювальних робіт переважно одне. Майже все відновлення, яке відбувається в місті Харкові, воно відбувається за місцевий бюджет, а місцевий бюджет, як ви розумієте, не може покрити всі потребності руйнації, які у нас є в місті. Орієнтовна вартість відновлення будинку на проспекті Любові Малої наразі відома. На сьогоднішній момент договори з підрядником після проведення тендерної процедури у нас заключені на 8 мільйонів. Згідно плану, такі кошти дозволять завершити будівельно-відновлювальні роботи на цьому об'єкті уже взимку, щоб новорічну ніч мешканці змогли зустріти у своїх відбудованих квартирах. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.